шанування усім, хто у цій порі разом із телеканалом «Поділля-Центр». На часі тема. Я Анна Бендюх, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І нині ми говоримо про уроки історії. Що маємо пам'ятати з буремних часів 1939-1945 років? Яка доля України у Другій світовій війні і що маємо винести з уроків історії? Про це все сьогодні говоримо з доктором історичних наук, професором Миколою Іллічем Кабачинським. Доброго здоров'я, пане Миколо. Власне, довгі роки, власне, я виросла на тій ідеології, що 9 травня – це День перемоги, це свято зі сльозами на очах. Нині ж все-таки за часи незалежності почала все-таки вкорінюватися думка, скажімо, інший ідеологічний напрямок, який, мабуть, ближчий до істини, що 9 травня, 8 травня в Україні це все-таки є днем пам'яті і днем примирення. І днем, коли ми згадуємо тих жертв Другої світової війни. Як ви, як історик, оцінюєте оці зміни, які відбулися? Як ви вважаєте, 9 травня – це свято, це День перемоги? Чи все-таки, з огляду на ті події, на ті факти, це все-таки день спомину, день поминок за тими людьми, які пішли у вічність в той буремний час? Ви знаєте, мені, я хотів би одразу зауважити, що все-таки завжди потрібно пам'ятати про такі речі, як точне формулювання, так? Тих чи інших, точне формулювання, точна назва тієї чи іншої події, яка сталася в нашій історії. І тут одразу хотів би вам зауважити, це не зміна ідеологічних підходів, так? Тому що ідеологія – це сформована суб'єктивно. От, думка, яка підноситься, скажімо так, на загальний державний там рівень, от, і тому вона також може дуже часто носити досить суб'єктивний характер. А ось те, що ми зараз змінюємо це розуміння підходу до оцих днів, так, які ми згадуємо про Другу світову і про нашу історію в Другій світовій війні, то я би це швидше назвав відновлення історичної правди. Відновлення історичної правди. Вона дуже важко змінюється, відновлюється, тому що особливо старше покоління, яке у нас має досить великий вплив в суспільстві, і до сьогоднішнього дня, і в політичному житті держави, воно формує от цю думку, можна сказати, формує підходи до неї, але історична правда нам говорить зовсім по-іншому. В чому вона полягає? Безперечно, ті факти, які ми вже сьогодні 100% відкрили, однак в них дехто ще ніяк не хоче повірити, Радянський Союз – це була чергова імперія, створена політичною силою, котра перемогла в 1917 році у Москві комуністичною партією, як ми в основному її називали весь цей час, і особисто диктатором Сталіним в кінці 20-30-х років. Після того, як розпалася попередня імперія, російська імперія, вже на другий день, 3 березня 17-го року, Микола II зрікся трону. Імперія впала. Вже на другий день українці почали виборювати, заявили, а далі почали виборювати свою незалежність. За 4 роки боротьби зі сторони російської політичної керівної сили ми мали 3 повномасштабних збройних агресій, війни, ми можемо сказати, на території України, і безліч військових провокацій, які, як і сьогодні, прикривалися фразеологією «звільним українців, українських селян-робітників від буржуазних націоналістів, там врятуємо їх от, від імперіалізму» і таке інше. В кінці кінців та потуга переважила нашу силу, значить, і Україна була повернута в
полону Росії. Частково, знову ж, ми не говоримо про всю територію сучасної України. Так, ну тоді відділили в цій боротьбі в 20-му році, значить, відділилася частина Західної України. От, але в основному, значить, Україна була повернута під владу московських більшовиків, значить, і знаходилася, по суті, як колонія до 1991 року під владою Москви. Колонія оцієї величезної імперії СРСР. І тому, якщо ми на сьогоднішній день говоримо, що ж сталося у 1939-1941 році, от, то і говоримо про цю війну, і говоримо про ті суб'єкти, які брали участь в цій війні, то нам потрібно розуміти те, що Україна в Другій світовій війні, значить, на час початку Другої світової війни, перебувала як одна із колоній в новій імперії СРСР. Відповідно, українці не мали своєї суверенної держави. Відповідно, Україна не була суб'єктом цієї війни. Хто десь побачить на фотографії, де от роділять Рузвельт, Черчилль і Сталін світ десь в когось на колінах чи хоча б за спиною якогось українського політичного діяча, дайте мені знати, я зміню свою думку про це. Не було нас там, не було там України. От. Українська територія була переважно час, значить, в 41 по 44 роки, і переважна її частина її території була окупована німецькими військами. Українці використовувалися, значить, як одним, так і іншим диктатором, як Сталіним, так і Гітлером, для досягнення їхніх власних цілей. От, їхньої власної мети, значить, а не боролися і відстоювали свої інтереси в цій війні. Їм цього ніхто і не давав, якщо вони пробували це зробити, то вони переслідувалися. Пам'ятаємо, як було розігнато українське військове правління, державне правління, як розстрілювалися, значить, українські націоналісти, які щось хотіли зробити у справі державності в роки Другої світової війні. І Гітлер використовував українців. І тому сьогодні говорити про те, що в нас є таке державне свято, як День Перемоги, і з політичної, і з історичної, і навіть з моральної точки зору, буде просто нонсенс. Оце такі підходи, які базуються на історичній правді на сьогоднішній день. Власне, і між тими в тих домовленостях 39-го року між щодо західноукраїнських земель теж не було враховано абсолютно українського інтересу. Ніде. Вона була об'єкт, який ділили, який презентував Гітлер Угорщині там чи Румунії, і казав, що я вам обіцяю ту чи іншу частину, значить, за який там боролися і так далі. Але особисто Україна, якої не було, ніяк не могла в такому випадку претендувати на якесь рішення власне по своїй долі, по своїх територіях, по своїх людях у цій війні. Тобто такого просто не було. Водночас українців дуже багато загинуло у тій війні, інколи, можливо, навіть на догоду якимось амбітним планам або ж намаганню, можливо, масштабності, показати масштабність цього всього. Чи просто необдуманості, непродуманості військової стратегії? Ні, ви розумієте, що українці використовувалися як українська територія, використовувалася як джерело сировини. Українські люди використовувались, ви знаєте, от в тій самій Німеччині, значить, і на території України як джерело дешевої робочої сили. От, ну, і Сталін, відповідно, коли він там був, значить, і Гітлером, котрий користував ці території і людей в часи окупації. І тому, звичайно, а особливо перейматися, ви знаєте, коли на одній із нарад було зауважено, значить, одним з керівників німецьким тут уже на окупованих територіях про те, що зносилися і повідпадали таблички на залізничних коліях «Бережись потягу», от, і потрібно їх замінити, відповідно, на це потрібно такі-то кошти, то Еріх Кох, в якого була ця нарада, сказав, значить, в чому справа? Невже ми будемо турбуватися про те, що десяток-другий тубільців загине на
залізничних коліях. От, і ми будемо ще про це перейматися і виділяти на ці кошти. Диктатори, як Сталін, так і Гітлер, задовольняли свої власні амбіції, прагнули для досягнення своїх власних цілей. І український народ, як народ повністю підвладний їм і одному, і другому, значить, в часи їхнього керівництва цими людьми, значить, він просто використовувався там як гарматне м'ясо, там як робоча сила. От, і частіше всього дуже задешево, але й часто і безкоштовно взагалі. Разом з тим була і та частина українців і українських воїнів, які в цей період сподівалися, що Друга світова війна може принести незалежність і самій Україні, як такі. Ви знаєте, так, це окрема сторінка Другої світової війни, це окрема група, скажімо так, української спільноти, якою нараховують приблизно до 100 тисяч чоловік. От, тобто це в основному члени чи прихильники організації політичної сили, такої політичної партії, як Організація українських націоналістів, яка була створена в 1929 році. От, і які надіялися на те, що це протистояння між двома диктаторами, Сталіним і Гітлером, значить, на Сталіна вже більше не надіялися, і тому в переддень і на початках війни навіть прагнули і проводили переговори з Гітлером і політичним керівництвом Німеччини про те, щоб в Україні були вділені ті чи інші, якщо вони, значить, будуть підтримувати, чи будуть союзниками, ті чи інші преференції створені в подальшому української державності чи якихось форм української державності. Так, таке було. Однак ми вже знаємо, і ми знаємо, значить, що були сформовані такі військові організації, як батальйони, два українських батальйони, значить, в 41-му році, потім був створений Роланд і Нахтігаль, значить, потім був створений батальйон СС Галичина. От, але вони, це були малочисельні групи, верніше, значить, малочисельні військові підрозділи, які, ну, дуже мізерну роль зіграли в, як союзники в Другій світовій війні Гітлера. Значить, була більша сила, яка надіялася на власне свою потугу, в основному займалася партизанською боротьбою. Це військовий підрозділ ОУН, Українська повстанська армія, чисельність якої нараховують біля 100 тисяч чоловік. Українська повстанська армія почала формуватися окремі підрозділи з 41-го року. Знаємо, значить, офіційна така дата, ну, ми її сприйняли в суспільстві, значить, як її остаточна організація 14 жовтня 1942 року, хоча й вона теж не зовсім відповідає дійсності. І активні дії по боротьбі, національно-визвольній боротьбі і боротьбі за те, щоб відвоювати і створити українську незалежну державу, значить, протягом 1943-45 років, якщо ми говоримо про час війни, значить, ну і в подальшому активні такі дії десь до початку 50-х років. І по суті, ці вже після 45-го року почалася інша війна НКВД-стів з Упівцями. Так, це на Хмельниччині в архівах мені доводилося, в нашому архіві доводилося бачити цілі списки НКВД-стів, які займалися систематично виявленням так званих. Ви знаєте, всю другу половину 40-х років і в Хмельниччині, і на Хмельниччині також були підпільні партизанські групи, боївки у лісах, значить, які далі продовжували роботу серед населення, хоча ми не бачимо, ну, скажімо, надзвичайно активних, більше туди, на Західній області, в прикордонні саме військові дії. От, але тут також до кінця 40-х років продовжувалася робота підпільна по, скажімо так, агітації серед місцевого населення, значить, тих ідей, які пропонували, значить, і передусім ідеї відродження української державності, значить, які пропонували організація українських націоналістів. Це політична сила. Власне, в сюжеті моїх колег про Другу світову війну і Хмельницький обласний центр, а саме один із мікрорайонів, про його долю і долю його мешканців у сюжеті, а далі продовжимо.
Друга світова війна вписала свої чорні рядки і в історію Лезневого. Немало тутешніх родин отримали похоронки на своїх рідних. Немало радянських бійців полягло за визволення Проскурова та його околиць. Та й на самій території села окупантами було розгорнуто два табори. В роки Другої світової війни був влаштований окупаційною владою так званий трудовий табір. І багато проскурівчан сюди заганяли в цей трудовий табір. Тобто, хто проштрафився, хто якийсь не догодив тої владі окупаційної. І тримали до 500 людей. Вони 11 годин на добу працювали на різних роботах. Потім деяких відпускали, ну а деякі гинули в цьому таборі. Крім того, в Лезнєва є ще одна трагічна сторінка. На місці колишніх колгоспних конюшень в 1942 році був влаштований табір для євреїв, так зване Лезнівське гетто його ще називали. Сюди свозили євреїв, ну, а, на жаль, звичайно, з них фактично ніхто не вижив. Їх потім вже розстріляли у невеличкому ярку біля самого цього табора. Загинуло, по підрахунках, до 9 тисяч євреїв, от саме 1942-44 рік. Теперішня школа і осередок освіти, і центр підліткової культури, і сховище історії села. Наш музей є дійсно центром усієї історико-краєзнавчої пошукової роботи, яка ведеться в навчальному закладі. У минулому році музей було повністю оновлено і відкрито нові експозиції. Окремою сторінкою є історія навчального закладу. Наша школа – одна, напевно, з найстаріших у місті Хмельницькому. 150-літній ювілей ми її відзначили, тому за 150 років ми маємо про що розповісти. Окрема виставка присвячена, напевно, найвідомішому нашому випускнику Костю Місевичу. Людина-легенда. Людина, на прикладі якої виховується сьогоднішнє покоління, і кожна дитина у школі знає, що Кость Місевич – це наш бандурист, наш патріот, наш борець, який понад усе любив Україну, заради неї жив і творив. І, напевно, так і мусить бути, тому що у Нью-Йорку школа бандурейського мистецтва носить ім'я Костя Місевича, а до недавнього часу у нас у Лезневі не знали про таку відому особистість, яка закінчила наш навчальний заклад. Звичайно, не могли ми оминути своєю увагою героїчні та трагічні сторінки нашої історії. Тому що немає у Лезневі такої родини, якої б не торкнулося жагіття Другої світової війни. Окрема експозиція «Пам'ятаємо, перемагаємо» розповідає про наших земляків-лезнівчан, які віддали свою молодість, життя заради того, щоб сьогодні був мир. Поповнюється наш музей новими експонатами. Про подвиг наших хлопців, які сьогодні захищають мир і спокій в Україні на східних кордонах, розповідає також нова експозиція. Вона постійно поповнює. Учасники АТО є постійними гостями у нашому музеї, зустрічаються з учнями. Власне, Миколу Іллічу, а разом з тим, головне пам'ятати. Пам'ятати тих, хто, по суті, все одно воював чи то з того боку, чи з іншого боку того фронту за свою землю. Бо кожен з них воював за рідну землю, за рідну Україну, чи то під іншим, чи то під одним, чи то під іншим прапором. Я з вами абсолютно згоден, і головне не просто пам'ятати, а головне, щоб ця пам'ять була от цілеспрямованою, пам'ятати, щоб не повторити тієї трагедії. І тому, і звичайно ж, значить, ця пам'ять у нас, ну, скажімо, за той період Другої світової містить надзвичайно багато фактів. Я не буду повторювати, я бачив, там вже в закладці були загальні цифри по Другій світовій війні, тих, що загинуло. Значить, можу тільки нагадати такі цифри, це 477, близько 477 тисяч загинуло на Хмельниччині. Мирних громадян і військовополонених. 81 тисяча в самому Проскурові. Більше 117 тисяч було вивезено німцями на каторжні роботи у Німеччині. Також можна досить довго розповідати про ті подвиги, котрі були здійснені нашими предками у цій війні. Значить, близько 2,5 мільйонів українців нагороджені орденами і
і медалями. Більше того, за надзвичайні подвиги 2631 українець стали повними кавалерами Ордена Слави. 2072 – це ще важливіша нагорода, ніж Герой Радянського Союзу, повний кавалер. Так? Значить, 2072 українці здійснили подвиги гідного Героя Радянського Союзу. 32 було двічі нагороджений. Іван Кожедуб, наш знаменитий льотчик, був тричі Героєм Радянського Союзу. Одним з перших, хто підняв прапор перемоги над Рейхстагом, був українець Сумщини Олекса Береста. Українець з Уманщини, генерал-майор Кузьма Дерев'янко, підписав акт капітуляції 2 вересня на борту лінкора «Міссурі», коли капітулювала Японія, значить, і цим актом закінчилася Друга світова війна. І ці подвиги військові, трудові, ці жертви, звичайно, ми повинні не забувати. Але, я ж кажу, ця пам'ять повинна бути в контексті нашого часу. В контексті нашого часу. Що я хочу сказати? От буквально вчора, позавчора ми дивилися сюжети про те, як те все було 70 років тому. А вчора і позавчора ми дивимося по всіх наших телеканалах сюжети про те, як до нас приїжджають гості на Євробачення. Із Німеччини, із Угорщини, із Румунії, із Італії, із Фінляндії, значить, із багатьох інших країн, які тоді і досить часто, значить, в інший час були нашими ворогами. І з іншої сторони, до нас ніхто не приїхав з Росії. Більше того, Росія, вчорашній наш союзник, відкрила проти нас збройну... Відкриту, по суті, агресію. Так, війну, розпочала проти нас війну, значить, і ми з Росією воюємо уже 3 роки безпосередньо. І тому я кажу, значить, не забувати про конкретний час, жити в реальному часі, а не в віртуальному часі, де інколи ще й до сьогодні штурмують Рейхстаги, значить, вбивають там неіснуючих фашистів, які самі придумають, я вже не говорю про те, що їдять там снігурів там і п'ють, хто значить, кров і так далі. Тобто щось таке віртуальне, фантастичне і так далі придумують для того, аби знайти ще чергового ворога, щоб виправдати якісь свої агресивні плани, амбіції там і так далі. І мені здається, що досить вірний підхід сьогодні от все-таки керівництва нашої держави. От, скільки ми його не критикуємо, але в даному випадку мені здається, що досить таки вірний підхід, і виходить на вірний шлях. В минулому році, рік тому, був прийнятий закон України, не тільки президента, а взагалі, значить, і Верховної Ради. Про увічнення перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Так. Значить, по-перше, там сунули, розширили це свято на 7, 8 і 9 травня, значить, тому що ще 7-го був підписаний акт капітуляції, значить, 8-го він проголошений в Німеччині, 9-го дійшов до нас. От, в цьому році, 28 березня, президент видав указ про відзначення у 2017 році Дня пам'яті та примирення. От. І в цих документах саме головне, що дуже вірно, як мені здається, зроблено наголос на тому, як, на чому ми повинні сьогодні наголосити, згадуючи, пам'ятаючи ті часи. А там написано таке: гідне вшанування, не святкування з піснями, плясками і так далі, а гідне вшанування подвигу переможців нацизму в Другій світовій війні, ветеранів війни, учасників українського визвольного руху, що дуже довго замовчувалося і сьогодні в нас є дискусійне питання, жертв нацистських переслідувань, увічнення пам'яті загиблих, а також утвердження патріотизму та національної гідності і консолідації суспільства. І мені здається, ці слова найкраще передають ті потреби, котрі має сьогодні українське суспільство в справі пам'яті, історичної пам'яті, національної пам'яті, про той трагічний, про ту трагічну сторінку нашого життя. Знаєте, і мені здається, що я вам не скажу нічого якось, можливо, нового, може, банально, але тут ще мені здається важливо, аби історія свого народу, історія Другої світової війни в родинах вивчалася, зберігалася через призму долі історії власного роду. В сюжеті колег із телеканалу «1+1» про листи з фронту, які понад 70 років шукали своїх адресатів.
Світлана працює в музеї історії України у Другій світовій, але сьогодні вона – поштар. Звіряє прізвище на конвертах з пам'ятником. Ось ці паки Івана Сергійовича. Солдатська пошта прийшла до Кам'янець-Подільського у 41-му році. Місто потрапило в окупацію і листи просто вивезли до Німеччини, аби за їх змістом вивчити настрої людей. 5 років тому вкрадену пошту повернули в Україну, але через стільки часу адресатів знайти нелегко. 8, 9, 10 людей з прізвищем Цесюк. Цесюки листа читають вголос, намагаючись розібрати в корявому почерку, що переказував родині солдат Іванко. Не журіться, а Бог дасть, то я вернусь. У листі їх боєць хвилюється, аби вдома були дрова, аби було поросятко, і дуже переживає, аби донечка не ображалася. Насварив Нюську, то і мені дуже так жалко. У конверті були й гроші, але не дійшли. Ось це дідусь Іван, який писав листа, це Любця. Дружина, а це Нюся. Батько Івана Олександровича з війни повернувся живим, працював у колгоспі, був ударником праці. Батько вже давно помер. Несподівану звістку син розпаковує дуже обережно. Це щось, знаєте, я переживаю. Їх дідів-прадідів забрали до румунського кордону, простих сільських хлопців, що й ледве писати вміли. Каракулі, помилки, такі рідні через 75 років. Жду відповіду. Як соловей літо. Миколі Шмарко був рік, коли тато пішов на війну. Загинув батько у 44-му на Прибалтійському фронті. Читає лист три покоління – син, онук та праонук. Такий неймовірно схожий. Четвертий лист знаходить дорослого онука просто на роботі у сусідньому селі. Урок онуку – як піклуватися про кохану. Напиши мені, Маруся, чи маєш що? Їсти. У селі Бережанка знаходить господарів п'ята загублена грамотка. Над нею схилилися 3 доньки. Найстаршенькій було півроку, коли батько пішов на фронт. І там тато віснилося, що вона говорить до нього. На кого ти мене лишаєш, тату? Сироту. Батька немає вже багато років, родина не часто збирається. Але непрочитаний вчасно лист знову зібрав веселу сім'ю докупи. Отакі от листи з фронту. Моя бабуся все своє життя шукала свого брата, який загинув на кордоні в перші дні війни. Вона пішла у вічність, так і не знайшовши його. Дасть Бог, вони там десь зустрілися. Микола Ілічу, скажіть, будь ласка, ви вивчали цей період, якщо поглянути на долю жінки, долю жіноцтва у Другій світовій війні, яка вона була? І чи хтось зважав на те, окрім рідних, які от писали в листах, що там, чи маєш що їсти, чи маєш дрова, чи все нормально з дітьми, про те, як їм живеться? Ви знаєте, в той період, взагалі, мені видається, що ділити долю жінки, долю чоловіка не потрібно. От, тому що, якщо в нормальному суспільстві, то це дві частини тієї людності, так, які повинні дбати і виконувати головне завдання – дбати про те, щоб людство жило. Щоб жила нація, щоб жив народ. І тому на них лягає взагалі, значить, от такий основний... жінки, які, скажімо так, ближче, так, до цього процесу, то вони і переймаються більше ним, і на них завжди, особливо такі критичні часи, такі критичні моменти, лягає основний тягар цієї трагедії. Жінки – це залишилася, значить, основна робоча сила на час війни, значить, та, що залишилася вдома, та, що залишилася в сім'ях. І тому вони дбали про те, щоб вижили їхні діти, щоб зберегти то джерело сімейного затишку, значить, яке покинули чоловіки, пішовши воювати. І потрібно сказати, що ми маємо дуже багато героїчних подвигів жінок, як і в партизанських загонах, як і особливо у загонах ОПА, Української повстанської армії. Так, тому що вони були, в основному. А хто ж харчував?
у Півці, ви розумієте? Значить, вони ж в основному готували все, якщо не там, то вдома готували, потім передавали. А це було ще ризикованіше, ніж хтось там із партизанів захований кілометри в лісі, а жінка, значить, яка варить, палить, і це ж видно, і чути, і питання, куди вона там цілу піч хліба закладає і так далі. І ви розумієте, значить, і в діючій армії, і санітарки, санінструктори, там і секретарки, і багато-багато інших, і снайперші, ви знаєте, є знамениті українські, верніше, українські, і взагалі снайперші на фронті. Тому, можливо, не настільки їм надавалася роль, як військовослужбовців, але доля жінки, вона була не менш важкою, не менш трагічною, і жінки оцей тягар війни винесли на своїх плечах з честю, хоча, звичайно, говориться, як завжди, про жінок, тому що вони скромніші, менше заявляють про себе. От, то, можливо, набагато менше говориться про них і їхній подвиг, який вони здійснили в роки цієї війни. Власне, ви згадали про те, що відповідно до закону і указу президента часові рамки розширені, і справді, це, по суті, відновлення історичної справедливості, так же? Адже все-таки Друга світова війна для України розпочалася в 39-му році, а не в 41-му, як ми звикли, як ми вивчали раніше, я, зокрема, в підручниках. Ви розумієте, взагалі, от, скажімо так, відзначення того періоду Другої світової війни, воно перетворилося сьогодні на всеохоплюючу пропагандистську кампанію Російської Федерації. І особисто її диктатора сьогодні Путіна, от Російської імперії, ми можемо, вона перетворюється дуже активно на імперію, її диктатора Путіна. І взагалі я сьогодні прочитав дуже цікаві такі строчки, навіть схожі на анекдот. Вони звучать так, кажуть, що головний здобуток Путіна за часів його президентства – це його перемога в Другій світовій війні. От, ми бачимо, з якою помпою все воно святкується, там скликаються із Африки, із Азії, і хто хоче звідки там, от, і будівництво цих рейхстагів, і штурми їх, і так далі. Україна має свою історію, і заяви про те в 11-му році, пам'ятаєте, що ми самі всіх перемогли, і він нам там близько, ніхто не був потрібен, і так далі. А ми тягнулися, ми якось старалися дотягнутися до війна до на нашій території, нашими людьми, так? Так, це але ми тягнулися до тієї перемога. Російської пропаганди і хотіли десь там підскочити, доскочити до тої придуманої, значить, до тих якихось висот перемоги та далі. У нас є своя історія. Потрібно її прочитати нормально. І потрібно її нормально, скажімо так, відзначати, вшановувати ті дати, відзначати ті дати, свої дати, які ми маємо дуже багато в своїй історії. Ось і все. Ніхто не каже її переписувати. Просто розумно, з точки зору історичної правди, повернення історичної правди, підійти до цього процесу. Ось і все. З позиції все-таки того, все одно патріотизму, адже воювали люди за свою землю. Так, не наша війна, але наші подвиги, подвиги наших людей за тим, аби все-таки воювали за свої, здавалося. Не та ідеологія, можливо, чи з того, чи з іншого боку, але земля своя. За спинами були свої родини. Звичайно, тут не потрібно говорити там чи за своє, чи не за своє, це наша власна історія. Кожне, ви розумієте, через нашу територію, я не говорив це сьогодні, через всю Україну двічі пройшов фронт повністю. І якщо туди майже була завойована Україна, значить, на схід до кінця листопада, там залишалося далі до липня 42-го року, кілька районів там в Криму і на сході, в Луганській області, не завойованим, але в основному нас була завойована. То назад, якщо почався контрнаступ 19 грудня 1942 року, то Україна була звільнена лише, ви знаєте, якщо ще брати Закарпаття, тоді на той час Закарпаття не було українським, лише 29 жовтня 44-го року. Скільки відбулося тут героїчних подвиг, скільки відбулося тут трагедій, скільки відбулося тут втрат і було жертв.
то нам є що своє і на своїй території, і дати, які ми можемо відзначати. І, власне, вивчати історію варто з позиції своєї держави, свого народу. От саме головне, свого народу і себе самого, своєї сім'ї. Ні, а ми отримуємо медальки від Путіна. До речі, чув таку історію, що в минулому році один з ветеранів, якого десь загубили, а потім знайшли в воєнкоматі, йому принесли додому медаль від Путіна. За 13-й рік. Що ж, хочеться все-таки сподіватися, що наші діти, наші внуки не будуть робити помилки, які свого часу робили їхні батьки і їхні діти, переписуючи історію, а зуміють знайти оту історичну правду. Дякую вам за сьогоднішній ефір, дякую всім, хто був з нами. Це була тема «Думайте». Аналізуйте, робіть правильні висновки. Побачимось.